Тринадцять. Тринадцять. Види діяльності. Чинності. Що робить Марта? Що діла Марта? Вона працює в офісі. Працює в канцелярі. Вона працює за комп'ютером. Працює з почитачем. Де Марта? Де є Марта? У кіно? В кіні. Вона дивиться фільм. Діва се на фільм. Що робить Петро? Що Петр? Він навчається в університеті. Студує на університеті. Він вивчає мови. Студує язики. Де Петро? Де є Петр? У кафе. В каварні. Він п'є каву. П'є каву. Куди вони люблять ходити? Кам ході раді. На концерти. На концерт. Вони люблять слухати музику. Послухай її раді гудбу. Куди вони не люблять ходити? Кам ході на раді. На дискотеку. На дискотеку. Вони не люблять танцювати. Neradi tančí.